Вислухати наболілі питання міський голова Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. Запитують мешканці громади про різне. Хтось просить покращити благоустрій або ж допомогти у відключенні від централізованого опалення. Частими також є питання матеріальної допомоги. За неї звертаються пенсіонери, малозабезпечені та потребуючі лікування. Загалом під час прийому вдалося вислухати понад півсотні громадян. Дуже багато бачите матеріальної допомоги, у людей дуже багато хворіб. Потрібно допомагати. У людей просто такі питання прибудинкових територій, питання благоустрою. Але найбільше питань – це перехід на індивідуальне опалення, тобто люди переходять, зараз якраз активно тривають роботи. Тому ми вирішуємо, зустрічаємося, спілкуємося, говоримо, вирішуємо конкретні проблеми людей. Люди знають, що можна прийти, що можна пожалітися, можна звернутися, можна вирішити питання. Тому така велика кількість людей приходить. Пенсіонерка Марія Стельмощук прийшла на прийом громадян із проблемою цілого будинку. Його ще 16 років тому відключили від централізованого опалення. У під'їзді немає ані труб, ані батареї, які опалювали би приміщення загального користування. А у квартирах власників – автономне опалення. Однак вже 2 роки до поштових скриньок надходять платіжки. А тепер 2 роки підряд нам нараховують по 500 гривень в місяць. Це я плачу своє опалення і ще 500 гривень за що? Нема за що. Тому ми обурилися, і от нема кому, от мучаємося. Люди, пенсія 4 тисячі, з чого я буду платити? Я щоб комуналку заплатила, яка вон знову підростає. Мешканки будинку пам'ятки архітектури по вулиці Вітовського, 19, прийшли на прийом із проханням допомогти у заміні вікон. І не лише матеріально. Жінки просять архітектуру замінити старі рами на нові зі збереженням автентики. Оскільки будинок є пам'яткою, то його не хочуть псувати штучністю та пластиком. Це ще раз свідчить, що в місті є і відповідальні власники пам'яток архітектури, там чи приміщень в пам'ятках архітектури. І ми вітаємо такі речі, коли власники такі змінюють при необхідності міняти ті самі вікна, вони шукають документи в архіві, хочуть відновити віконні рами такі, як були. Це дуже похвально, і ми готові консультувати, йти на зустріч таким людям. Прийом у міського голови проводять щомісяця у перший понеділок, аби якомога якісніше реагувати та вирішувати проблеми, які виникають у мешканців громади. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.